На понад 28 квадратних кілометрів збільшено звільнені території на півдні країни минулого тижня. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Телеграм. На Мелітопольському та Бердянському напрямках сили оборони продовжують наступальні операції, сказав речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Вели наступальні дії на напрямках Новодарівка-Приютне, Новоданилівка-Роботине та Новосілка-Старомайорське мали успіх. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ.